Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді наступні монетки нашої сусідньої держави Польщі. Це останні монети, які в мене є на даний момент. Ось, в цьому відео я вам покажу, даже всі не влазять наш огляд. Так, ну і що, почнемо з першої монетки. Це у нас 2 злотих, Польща, 2010 року. Монета з латуні. Це пам'ятна монетка, присвячена місту Польщі. Кальварія Цебжидовська. От. Така ось монетка. Нагадую ще раз, латуні. 2 злотих, 2010 року. Каталожна ціна даної монетки 30 гривень, тираж у нас 1 мільйон штук. Наступна наша монетка, такий зробимо швидкий огляд. Це у нас монетка, ось польські кораблі, серії польські кораблі. На мою думку, одна з найкращих серій монетки, просто супер зображені кораблі. Ось. 2 злотих, 2012 року, також монета у нас з латуні, ось пам'ятна монета, так, легендарний крейсер Дракон. Тираж у нас даної монети є 800 тисяч штук, невелика кількість. Ось, якщо попередня була мільйон штук, то це 800 тисяч. Тираж, матеріал ще раз нагадую, латунь. Ціна каталожна 30 гривень. Наступна наша монетка. Це у нас 2 злотих 2012 року. Також серія польські кораблі. От, матеріал монетки латунь з зображенням есмінець Перун. Таке ось чудове зображення. Каталожна ціна даної монетки 30 гривень на даний час. Ось тираж у нас 800 тисяч штук. Ось. Не затримуйся. Наступна наша монетка. Це у нас також монетки польські кораблі. Ракетний фрегат генерал К. Пуласький. Генерал К. Пуласький. Монетка також з латуні. Така ось чудова, гарна монетка. 2 злотих, 2013 рік, каталожна ціна даної монетки 30 гривень. На мою думку, така ось гарна монетка, гарне зображення. Ось, в захисному холдері. Ось, тираж по даній монетці також 80 тисяч штук. Ось, в принципі, більше про неї розказувати немає. Так, 2 злотих 2013 року, наступна наша монетка. Також у нас серії кораблі, польські кораблі, і у нас тут військово-транспортний корабль «Люблін». Корабль, монетка також з латуні, каталожна ціна 30 гривень, тираж також 800 тисяч штук, вибачаюсь. Ось. І далі біжимо. По монеткам. Ну, монетка така, на мій вигляд, дуже просто супер прекрасна. Це у нас 2 злотих 2001 року. Така ось вже старенька монетка, вже 19 років ці монетки, бо у нас сьогодні 2020 рік. Ось. І у нас тут метелик Махаон. Із серії «Всесвітня природа». Така ось пам'ятна монетка, трошки на ній затримуюсь. Монетка, кстати, одна з недешевих по каталожній ціні. У нас вона коштує на сьогоднішній день 170 гривень. Тираж по даній монетки 600 тисяч штук. Ось. Ну, монетка просто супер гарна. Гарна монетка. Йдемо далі. Монетка з латуні.
Ось і наступна наша монетка. Це у нас бізлоти 2005 року. Серія польські провінції. І в нас тут зображений Вармінсько-Мазурське воєводство. Такий ось у нас. Герб воєводства. Дві злотих. 2005 рік. Матеріал у нас латунь. Каталожна ціна 30 гривень. Тираж 900 тисяч. Якщо великий тираж для цієї монетки. Так, і наступна наша монетка. Це у нас пам'ятна монетка. Історичні міста Польщі. Конін. 2 злотих 2008 року. Ось така ось монетка. Конін. Матеріал у нас, як я казав, матеріал латунь. Тираж 1 мільйон 100 тисяч штук. Каталожна ціна 30 гривень. Так, наступні монетки, біметалеві вже у нас тут залишились монетки, три монетки, зараз швиденько їх подивимося, що ж у нас тут за монетки. Так, так ось така ось у нас біметалева монета, 5 злотих 2014 року, серія «Відкрий Польщу». Ось. Нагадаю, що у нас це біметалева монета, тобто монета з двох видів металу. Перше це у нас алюмінь, бронза, а от кільце, мідь, нікель. Так, що у нас по каталожній ціні 55 гривень, тираж у нас 1 мільйон 200 тисяч штук. Ось така ось у нас монетка. Так, ще далі. Далі у нас це 5 злотих 2017 року, так, да. Ось, відкрий Польщу, пам'ятна монетка серії відкрий Польщу, ось, центральний індустріальний регіон, це центральний регіон, каталожна ціна вища 52 гривень, тираж у нас по цій монетці 1 мільйон 200 тисяч штук. Так, і остання монетка в цьому відео. Ось. Це у нас монетка. От. Відкрий. Також відкрий Польщу. От. Злотих 2017 року, серія «Відкрий Польщу», каплиця Святої Трійці в Любліні. Таке ось зображення. Така чудова монетка, тираж, я думаю, також. Я не думаю, а тираж не 1 мільйон 200 тисяч штук. Ось каталожна ціна, практично 50, почти. От, складає 55 гривень. Так, всі монетки в мене знаходяться в захисних. Ну, не всі, деякі знаходяться в захисних таких ось. Зараз будуть виставлені групи в Фейсбуці. Ось. Кого цікавить, пишіть. Я думаю, по ціні домовимось. Ось ці всі монетки в мене йдуть під реалізацію. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. Задавайте запитання. Всіх до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.